Крісе, ворог прямо за курсом. 18 градусів на 4 градуси. Помножено на відстань від двору і на число пі плюс множник 8. Ти мокра, Джо! Юху! Починаю контратаку! У-ху! Чудово! Тобі від мене не втекти, Крісе! Прикрий мене, Робіку! У неї закінчуються боєприпаси! Буде зроблено! Ай! Приготуйся до атаки! Крісе, здається, моя система контролю вийшла з ладу! Не хвилюйся, Робіку! Треба просто рекалібрувати! О, ні, Робіку! Робікову материнську плату не можна мочити! Глянь на нього, він сам не свій! Шлях до прощення. Яків та Ісав. Привіт, Джой! Привіт, Джой! Привіт, Джой! Привіт, Джой! Привіт, Джой! Краще відведи його додому і попроси тата добряче його протестувати. Ходімо, Робіку. Я живу з Джой. Її дім, мій дім. Ні, Робіку, твій дім тут. Рятуйте, Кріс хоче мене вкрасти. Я не твій робот, я робот Джой. Ти зіпсувала його сектор пам'яті, Джой. Тепер він переконаний, що твій. Крісе, пробач мені. Це була випадковість. Будь ласка, пробач. Я тобі ніколи цього не пробачу, Джой. Суперкнига! Я познайомлю вас із братами-близнюками, які довгий час не могли пробачити один одному. Прекрасно! Хто знає, де ми зараз? Робік поламався! Це все через тебе, Джой! Маючи стільки проблем, ми можемо скочити у халепу! До чого тут я? Це через суперкнигу ми сюди потрапили! Робіку, де ми? Ти взагалі можеш нам щось сказати? Не можу! Не можу сказати тобі! А от Джой скажу, де ми! Мої геосенсори показують, що ми опинилися в пустелі Негев, на півдні Ізраїлю, тобто десь на Близькому Сході. Приблизно 3800 років тому. Наведемо телескопічний об'єктив. Ой, до нас наближаються двоє хлопців. Не відставай, братику! Я перший! Обережно! Що, спробуєш? Ой-ой-ой-ой-ой! Ось він! А ну, спробуй! Гей, хто це? І куди, цікаво, вони так поспішають? А головне, чому вони так швидко повертаються? Нечесно! Здорово, Ісаве! Якова, я переміг! Глянь, що ти накоїв, Ісаве! Ти намагався мене обманути, Якове! Одначе ти не дав так, мені! Так, годі тобі! Ти штовхнув мене, але, я вирішив! Але, гадаю, переміг таки Яків, еге ж? Ні, Крісе, переміг Ісав! Він першим торкнувся каменю! Не слухай її, теревенів! Та я дівчаток і не слухаю! Ти слухаєш маму! Ти слабенький, мамусин синочок, от що я скажу!
Забери свої слова назад! Завіща, адже так і є! Забери слова, сказав тобі! Змось мене! Годі! Ісаве, сину мій, оголошую тебе переможцем. Вони народилися один за одним, але Ісав був першим. Яків не менш чудовий син, але право перворідності належить Ісавові. Право перворідності? Як можна не знати, що таке право перворідності? Джой, не залишай мене! Син, що народився першим, завжди отримує вдвічі більше спадку. І стає головою родини. Зрозуміло! Він матиме більше влади. Так само, як Джой має наді мною більше влади, ніж Кріс. Наш рід благословенний. Багато років тому Господь звернувся до мого батька Авраама і наказав поглянути на небо. Ми вже 100 разів чули цю історію. Господь сказав Авраамові: подивися на небо і порахуй зірки, якщо ти можеш порахувати їх. Стільки буде в тебе нащадків. Ого, оце так сімейка. Оскільки ти, Ісаве, народився першим, це Боже пророцтво справдиться через тебе. Може, твої друзі залишаться в нас на обід? Ходино, полюй для нас дичини. Я теж умію полювати. Я знаю, Якове. Та ти пошкодив коліну. Ти надто доброзичливий. Тобі б сидіти в шатрах. Ти годишся для іншої роботи. А тепер, Ісаве, йди на полювання, поки не розпочалася буря. Гаразд, батьку. Я йду з Ісавом. А я йду з Джой. Клас, як хочете. Мамо, мені здається, батько більше любить Ісава. Якове, тебе він теж любить. Лише й не розумієш, що Господь надає перевагу тобі. Ти обраний одного дня. Саме ти очолиш великий народ. Перворідність належить Ісавові. Йому не судилося володарювати. Бог бажає, щоб перворідність належала Якову. Це буде дуже скоро. Давним-давно, коли я носила під серцем Якова та Ісава, вони весь час боролися між собою, штовхалися руками і ногами, і що за баталії. Я дуже хвилювалась, навіть зверталась до Бога щодо цього. Господи, якщо так буде, скажи, для чого мені все це? Два племені в утробі твоїй, і два різних народи вийдуть з утроби твоєї. Один народ стане сильнішим за інший, і більший буде служити меншому. Якове, ти і є той менший, про якого говорив Господь. Прийде день, коли Ісав буде служити тобі. Добре, що ви пішли зі мною. Побачите секрети полювання. Привіт, фани суперкниги! Я знаю, що вам сподобається! Це новий додаток «Суперкнига». У ньому повно інтерактивних ігор і, звичайно, серії мультфільмів «Суперкнига», які можна подивитись безкоштовно. У додатку є цікаві щоденні читання та відповіді на біблійні питання. Плюс всій сім'ї сподобається просте викладення Біблії. Ви можете створити власних персонажів суперкниги. Та-дам! Мені час повертатися до пригод. До зустрічі! Отже, додаток «Суперкнига» завантажуй безкоштовно з App Store, Google Play і Amazon. Ай-ай-ай-ай!
сотні миролюбні мешканці шатрів. Треба було вам лишатися з Яковом. Може краще повернутися, га? Гаразд. Помираю з голоду. Усе одно ми сьогодні вже нічого не вполюємо. Шкода лише батька засмучувати. Як смачно, Якове. Навіщо полювати, якщо так смачно готуєш? Якби я сьогодні вполював щось, то довів би батькові, на що здатен. Стій, чекай, це ж ми! Який з тебе мисливець, Якове? Ти навіть не можеш дволапого звіра від чотирилапого відрізнити. Я голодний. Дай мені поїсти цього червонгу. Цього? Продай мені свою перворідність зараз же. Продай мені її. Та я зараз помру з голоду. Дай мені поїсти. А ти віддай мені свій спадок, брате. Продай перворідність за тарілку доброї їжі. Віддай! Що він робить? Віддай мені свій спадок, брате. Продай право перворідності як старшого сина. Ось я вмираю. Що мені з цієї перворідності? То ти віддаєш мені право? Скажи, присягаюсь. Перворідність, перворідність. Присягаюсь, можеш забрати її собі. Бери! Давай мені їсти. Дякую, любий брате. Це суперкнига. Ходімо. Я з тобою не піду. Я робот Джой. Зараз, Робіку! Ви стали свідками того, як розпочалося ворогування двох братів. А тепер де ми? Мої геосенсори показують, що ми опинилися в місцевості Хоран. Кілька років по тому. Я все одно тобі не вірю. Мати сказала, що з міркувань безпеки мені кілька років слід пожити тут. Це Яків? Я не взяв у твоєї сім'ї нічого такого, чого б ви мені так не дали. Якщо він нас згадає, запитань у нього буде більше, ніж відповідей. Треба замаскуватись. Я захищу нас, Джой. Ось, вдягни оце. Робіку, ану віддай. Це я знайшов. Заспокойтесь. Робіку. Це для Джой. Ви! Це син Лавана наказав вам за мною шпигувати? Ми випадково почули розмову. Від нас вам жодної шкоди. То добре, можете лишитись. Приберіть тут усе. І так, краще. Чого це він такий похмурий? Знаю, як покращити йому настрій. Новий прикид. Як добре пахне. Це страва, яку готувала його матір, коли він був маленьким. Нам здалося, ви зголодніли. А? О, у мене немає апетиту. Та пробачте мені за мою грубу поведінку. Що сталося, Якове? Минулої ночі Бог явився мені у вісні. Він сказав: Якове, вернись у край твій до рідні твоєї, а я буду помагати тобі. Сподіваюсь, мій брат Ісав не тримає зла на мене за те, що я зробив йому багато років тому. Ви можете попросити пробачення? Як би не вчинила людина, якщо вона щиро розкаюється, їй повинні пробачити. Чи не так? Я цього не знаю. Колись давно я ошукав батька, і той віддав мені благословіння брата. Чи ж можна таке пробачити?
Ісаак сказав, що перед смертю благословить Ісава. Піди до нього і отримаєш це благословіння. Якщо зробиш, як я тобі скажу. Ісав, брат мій, чоловік волохатий, а я ні. Може ставиться обмацає мене батько, і я буду в очах його обманщиком і наведу на себе прокляття, а не благословіння. На мені нехай буде прокляття, твоє сину. Я зробив так, як звеліла мати. Хто ти, сину мій? Як тебе звати? Я Ісав, первісток твій. Я зробив, як ти сказав мені. Підведися і поїж дичини моєї, щоб благословила мене душа твоя. Підійди до мене. Я обмацую тебе, сину мій. Чи ти син мій Ісав, чи ні? Голос Якова, руки Ісавові. Нахилися, сину, і поцілуй мене. Ось запах від сина мого, як запах від поля повного, яке благословив Господь. Благословляю, батько дав мені благословіння, яке належало первісткові Ісаву. І що ж зробив Ісав, коли довідався? Він сказав, що ніколи не пробачить мені і хоче вбити мене. Ого! Навіть я не такий злий. Мої батьки відправили мене сюди, до дядька Лавана, допоки гнів Ісавів не стихне. Та від минулого не втечеш. Я прийду до Ісава, принесу йому дарунки на знак примирення і проситиму вибачення. Раби виконали мій наказ. Відправили дарунки братові Ісаву. Пане, ваш брат чекає, а з ним 400 людей у супроводі. Я так і думав, він досі гнівається. Хлопці, забираємося звідси. Ви це чуєте? Схоже, там битва. Мабуть, Ісав хоче помститися Якову. Це там, за пагорбом! Хто це такі? Пусти мене, Боже, на світ благословиться. Я не пущу тебе, хіба що поблагословиш мене. Як ім'я твоє? Яків. Віднині ім'я тобі буде не Яків, а Ізраїль. Бо ти боровся з Богом, і людей долати будеш. Джой, це Бог. Яків боровся з Богом. Якове, що тут сталося? Я назву це місце Пенуел. Адже бачив я Бога віч навіч, і я живий ще. Я боровся з Богом. І тепер я готовий зустрітися з Ісавом.
бідний Яків. Він не має шансів. Іноді складніше за все просто вибачитися. Сподіваюсь, Яків знає, що робить. Може краще замість пробачення попросити таку ж армію, як у Ісава? Не можу дивитися. Гаразд, одним очком. Ні, краще не треба. Брате мій! Що таке? Яків вклоняється? Так, 7 разів. Цим жестом він висловлює братові глибоку шану. Джой? Що? Якщо Ісав зміг пробачити брата після усього, я... можу пробачити тобі за ту дурну прикрість із Робіком. Невже, Крісе? Так, я тобі пробачив. Сподіваюсь, і ти пробачиш мені за те, що я був такою злюкою. Адже я теж часто помиляюсь. Згода? Згода. Так добре, що ти повернувся, брате. Чудова ідея використати сонячні фени для просушки Робіка. То що, випробовуємо? Починайте. Побачимось пізніше, Робіку. Я пішла додому. Гаразд, Джой. Бувай. Ходімо додому, Крісе. Хто останній, той смердючка. Ю-ху-ху-ху-ху! Круто! Ну от, нарешті у нас все, як і було. Отак. Більше жодних водних баталій. Песику, привіт! Песику, привіт! Привіт, песику! О, ні, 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 господарю! Песику, привіт! Тримай! Господарю, господарю! Песику, песику! Мультфільм дубльований асоціацією «Еммануїл». Усі гріхи.
та онови. Жити так допоможи, зміни життя та онови. Для тебе жити допоможи. Привіт, друзі! Ви дивитесь мультфільм «Суперкнига»! Вирушайте разом з Крісом. Чудово! Джой! Куди ми потрапили? І Робіком в подорож у часі. Господь послав мене сказати тобі: відпусти народ мій. Ніколи! Наближається військо фараона! На вас чекають неймовірні емоції, веселощі і пригоди. «Суперкнига. Відпусти мій народ». Люблячий Бог.